З боку Росії та терористів не припиняються обстріли наших прикордонних позицій. Про це щойно повідомив речник Ради національної безпеки і оборони Андрій Лисенко. О 21:00 прикордонний наряд прийняв бій в районі селища Саханка, неподалік Маріуполя. Прикордонники викликали підкріплення. Після підходу гвардійців атаку росіян було відбито. На жаль, загинув один прикордонник і 3 поранено.